Вакцинація проводиться з 14-ї до 16-ї години. З 26 жовтня на залізничному вокзалі імені Тараса Григоровича Шевченка працює тимчасовий пункт вакцинації населення. «Укрзалізниця» організовує пункти щеплення проти COVID-19 у містах, які традиційно вважаються залізничними. Сміла до таких належить. Подібні центри щеплення розгорнуті ще на 23 вокзалах країни. Тут можна вакцинуватися будь-якою вакциною проти COVID. Наразі на вибір людям пропонують Pfizer, AstraZeneca, CoronaVac. На вокзалі станції імені Тараса Шевченка створені всі умови для проходження людям вакцинації, як співробітникам залізниці, так і простим жителям міста, для того, щоб вони мали можливість сісти до потяга і їхати по своїх справах. Для цього проводиться роз'яснювальна робота по гучномовному зв'язку. Це було створено за підтримки філії вокзальної компанії. З 26 числа провакциновано вже більше 100 осіб. Вакцинація проводиться кожного дня, крім вихідних. Вакцинацію проводить мобільна бригада КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Тернівської сільської ради Черкаської області. У пункті вакцинації одразу можна отримати відповідний документ і подорожувати без обмежень. Адже з 21 жовтня провіднику пасажири повинні пред'явити не лише квиток на потяг та паспорт. А скажіть, будь ласка, що ви у пасажирів, крім квиточків, перевіряєте? Сертифікати? І ПЛР, або ПЛР-тест, так? Нагадуємо, що Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови номер 1236, які передбачають посилення правил для пасажирських перевезень у регіонах із значним поширенням COVID-19. З 21 жовтня залізничне перевезення у далекому сполученні дозволені пасажирам за умови наявності квитка на потяг, документа, що посвідчує особу, документа про отримання хоча б однієї дози вакцини проти COVID-19 або документа, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації. Сертифікат про вакцинацію може бути або паперовий, або згенерований у застосунку Дія. Якщо немає такого документа, то потрібно пред'явити негативний результат ПЛР-тесту або експрес-тесту на визначення антигена коронавірусу SARS-CoV-2, який чинний 72 години, станом на час посадки у потяг.